Я купила цю стару тумбу за 500 гривень. Вона була у поганому стані. Спочатку я нанесла спеціальний розчин для видалення старого покриття. Далі почала важкий процес очищення за допомогою щітки. Потім поверхню ретельно зашліфувала. Довелось розібрати тумбу. Це досить кропітка, але дуже цікава робота. Для цього не потрібно мати спеціальні інструменти або супернавички. В кінці поверхню треба покрити маслом. Як вам результат? В своєму основному каналі виклала перелік матеріалів та алгоритм дій. Приєднуйся за посиланням в профілі.